Це у нас зараз виноград Шардоне. Кінець листопада, вже місяць закінчився. Лист ще якби стоїть. Виноград старенький, дійсно. Бачите, деякі кусти десь з жирових побігів вилізло. З основного рукава. Ті вже, звісно, опали. Такі більш сильні кусти ще стоять. І зараз покажу вам трамінер та таке ось воно рихлення. Сьогодні в болоті все, в лозі. А оце для порівняння, от рядок, тут поле трамінера, тут поле еркацтелі. Ось і трамінер, який він є ось, як закустився, прирост скажений. Великий. І все. Кацтелі. Молодий, красивий. Лоза вся рівненька, виздівша. Більш-менш здорова. На всьому, як ми бачимо, в терміні однакові умови. А лоза ще до краю не дозрівша. Як ми бачимо, в кінці паганів не дозріли. Так що якось так.